гумових капцях, з торбами на багажнику і рулі, на батьківському велосипеді, який зветься чи то Україна, чи то Десна, бо напис від часу стерся. Колишній водій молоковоза, а тепер пенсіонер із селища Опішня Полтавської області, каже, кілометр за кілометром, місто за містом, долає шляху 1140 кілометрів з Опішної через Пирятин, Бориспіль, Житомир, Хмельницький, Івано-Франківськ до Ужгорода. Вирушив, каже, у День Незалежності, і в дорозі він зустріне свою 65-ту осінь. Каже, що везе з собою. Ліки, тонометр обов'язково з собою беру. Ну і передівати футболки, шорти, тому що трошки проїхав, спина мокра, вже передіваєш. У Хмельницькому, каже, ночуватиме у волонтерів. Волонтери десь дадуть, десь готують місто. А що там мені на нашій? Щоб помитися і все. А остальне їсти перед боєм. За його словами, його громада зібрала для нього 10 тисяч гривень на 10-денну мандрівку, щоб чоловік міг купляти воду і їжу. Супи. Стараюся брати суп кожного дня, тому що в мене проблеми із жовчним і треба ріденько їсти. Олександр розповідає, подорож його благодійна на потреби ЗСУ і вже не перша. Перед цією була навесні 15 населеними пунктами Полтавської, Київської, Сумської областей. Із його слів, за ту подорож він зібрав 1 600 000 гривень та розповідає, придбав за ці гроші безпілотники, реби, прилади нічного бачення і з опішнянськими волонтерами повіз військовослужбовцям на передову. Каже, це вони підписали йому прапор із вдячністю. Так, я приїхав після того, як побачив, поспілкувався із хлопцями, ну, просто душа болить. Хочеться їм допомагати, тому що я катастрофічно не вистачає всього одного. Тих же безпілотників, тих же мавіків. Ну, я приїхав, відтіляю, кажу, мабуть, давай поїду, може щось заберу. Олександр розповідає, благодійники кидають гроші на його банківські картки, реквізити є на його сторінці Фейсбук. Каже, скільки збере донатів за цю мандрівку, не загадує, але на фронті потрібна кожна благодійна гривня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.